Так, вітаю, починаємо підготовку до нашого в'язання, тому що з бісером воно складніше. Хто не в'язав дорогоцінну, нагадую, є майстер-клас ось такої, тільки там я в'яжу її в чорному, в графітовому кольорі. Будемо працювати сьогодні з ось такою пряжею. Такі у нас бірочка. Тут 1600 метрів в 100 грамах, мерсеризована бавовна 100%. Для того, щоб в нас в в'язанні було все добре, я використовую два види бісера тут, тому прийшлося намалювати таку схемку. Спочатку набираємо 40 великих бісерин, бусин. Так як ми в'язати будемо починати звідси, набираємо з іншого боку, тому що потім прийдеться переробляти, а нам цього не потрібно. І так, набираємо 40 великих, потім 16. Набір я роблю гачком 0,5 мм. Якщо у вас є тонесенька оголочка, в яку ви зможете ставити ниточку вашу, яка буде пролазити через дірочку бісера, тоді використовуйте той спосіб, який вам до душі. Так. Тут в процесі головне не помилитися з кількістю, тому я відключаюсь. І ви теж декілька разів перераховуйте кількість бісера. Так, далі в нас йде чергування великої і малої бісеринки. Так як в процесі в'язання в нас першу бісеринку, яку ми будемо використовувати, буде маленька, значить ми набираємо першою велика. Пояснювати логіку, думаю, не варто. Я тільки вас з цим більше заплутаю. Просто повірте на слово. Якщо у вас зараз в ряду буде він починатися з маленькою, вам прийдеться тоді все перенабирати. І якщо у вас ниточка не в декілька, як в мене, а одна, тоді ви ризикуєте отримати в полотні вузлик. А вузлики і бісер це не є добре. Хто пробував вишивати бісером, знає. Сюди. Так, набираємо. Ну і далі, після того, як ви зараз це наберете, перерахуйте, набрати 16 маленьких бісеринок. І тут знову першу, яку ми будемо використовувати, це 3 маленьких бісеринки. Значить, починаємо набір з великої. Велику заклали. І тепер набираємо. Точно так само 8 груп. У нас рапорт. Піймати її. В рапорті у нас одна велика бісеринка і 3 маленьких. А так ми її набираємо. Ну і все, і далі просто 32 малі бісеринки і 32 великі. І вже почнемо гачкувати, власне. І так починаємо. Гачкувати буду гачком 1,5, але ви обираєте під ниточку, яка у вас буде пряжа. Так, фокус є. Магічна петля. І набираємо 3 повітряні петлі. Це у нас як перший недов'язаний стовпчик з 2 накидами. І ще 2. 1. 2. Разом. 3 повітряні петлі. Таких груп має бути 8. Ну, логічно, у нас рапорт
рапорті 8, значить і тут груп у нас 8. Нічого складного. Тримаємо все вкупі, щоб нічого не розлазилось у нас. Не поспішаємо. Якщо за мною не встигаєте, можна поставити відео повільніше у налаштуваннях. Так. І ще. Да, єдина незручність – це десь половина роботи. От з цим будете стикатися, що треба перетягувати бісер. І так далі. В кінці з'єднатися сліпою петлею в вершину першої групи. Так, затягуємо. Кожен раз показую, щоб початківці не лякались. Знаходимо петлю, що перша почала затягуватись, і затягуємо її спочатку. Ось так. А потім вже хвостик. І все. Сліпа петля в вершину. Переходимо в арку. 3 повітряні петлі, 4 стовпчика, 1, 2, 3, 4. І я з них зроблю попкорн. Саме з 4 стовпчиків. Повітряні петлі лишаються. Стовпчик з накидом в арку. Ось так. 3 повітряні петлі. І знову накид. І 4 стовпчика. 2, 3, 4. Якщо ви гачкуєте цю серветку собі, і біля вас є десь ваза, під яку ви будете її класти, чи якась, не знаю, тарілка, декоративна прикраса, ви можете приміряти, і якщо ці попкорни вам заважають, просто тут робите 5 стовпчиків з одним накидом. Арка 5 стовпчиків, арка 5 стовпчиків. Таким чином під дном вашої вазочки, цих попкорнів не буде. Не будуть вам заважати. Так, в кінці з'єднуємося стовпчиком з одним накидом. Третій ряд у нас майже такий самий. Так, тут ми прив'язали стовпчик з накидом в третю повітряну петлю підйому. 3 петлі і ще 3 – це арка. Чотири стовпчики з накидом. 2, 3 і 4. Попкорн. Стовпчик з накидом.
3 повітряні петлі, стовпчик з накидом в арку, попкорн з 4 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4. Так, загубила. Ну, да, мінус такого способу, що ниточки, вони бувають, розходяться хто куди. Як ви чуєте, у нас тривога. Сьогодні цілий день. Записую 10 лютого це відео. 1, 2, 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4 стовпчики в цю ж арку і попкорн. Стовпчик з накидом в арку. Ось таким чином ми обв'язуємо по колу. Ось тут в кінці пров'яжете 4 стовпчики з накидом, протягнете, потім, значить, покажу, пояснювати довго, обв'язуйте до останнього попкорну.